Прошу максимальної уваги, друзі, клієнти, шановні клієнти, хто в нас замовляв техніку останні там, ну, мабуть, скажу, місяць-півтора часу. Дивіться, перший момент. Ті, хто отримав, були такі нюанси, що ми отримали люди техніку, так, і там не вистачає тяги, в когось дуги не вистачає на скаут, бо там був багато, що поприходило, некомплектне. О, дивіться, не переживайте. Моє прохання до вас, ми вже з вами всіма, хто от очікує запчастини, там масло, таке во, з усіма спілкуємося в Вайбері. Ви мені в Вайбері просто напишіть плюсик, щоб чат підтягнувся до гори, щоб я побачив, бо я буду післязавтра, чи завтра, ну там 50 на 50, ну коротше, чи завтра, чи післязавтра, 100% буду сам особисто їхати, то все відправлять. Бо наші пацани не встигають, а щось там на таможні стоїть, коротше, все, що є, все відправлять. То перший момент. І другий момент, хто замовляв в нас 350 ВР, Кентаври, дивіться, там техніка зібрата, просто то, хто замовляв того тижня, випали вихідні, от плюс-мінус, на цьому тижні, хто ще трактор не отримав, на цьому тижні всі отримують. Там пару днів туди-сюди була затримка, от, но на цьому тижні трактор всі отримують, ціни за всі зафіксовані, чітко по тому, як домовлялось, нічого дорожче і так далі не буде, все в силі, не переживайте, вас водій набирає перед тим, як виїжджають. Тобто, зазвичай з вечора ще набирає водій, якщо завтра виїжджає, наприклад, сьогодні з вечора набирає, дзвонить, каже так і так, там, домовляєте з ним вже на котру годину. Все, всім добра, плюсики напишіть, кому я должен масло. От, бо масло я багатьом должен, чесно. От.